Ми вже розповідали вам, як гамбургер пройшов шлях від бортового пайка на океанських пароплавах до символу американської кухні. White Castle, конвеєр, стандартна булочка. Про все це ви вже знаєте. Але в тій розповіді ми навмисно оминули одну важливу річ – ту, де з'явився сир, і залишили її для окремого відео, бо ця історія того варта. Сьогодні поговоримо про чизбургер та історію про те, як його нібито запатентували. Так, вам не почулося, патент на одну із найпопулярніших в світі страв реально існував, тому ця історія заслуговує на окреме відео. Беріть щось смачненьке, ми починаємо! Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Отже, чизбургер, здавалось би, про що тут розповідати? Взяв котлету, поклав згори сир. Геніально просто! Та за цією простотою стоять 3 міста, кілька легенд-конкуренток, один юридично сумнівний патент і хлопець з 16 років, який, судячи з усього, просто щось підпалив на грилі і вирішив не зізнаватися. Та перш як перейдемо до нього, поговоримо про сам сир, бо без одного конкретного відкриття чизбургер у сучасній формі просто не існував би. 1903 рік. Молодий канадець Джеймс Льюіс Крафт приїхав до Чикаго з $65 у кишені. Це все, що він мав після того, як партнери з бізнесу виставили його за двері. Він орендував коня і візок і почав розвозити сир від оптових складів до місцевих крамниць. Бізнес поступово зростав, приєдналися його брати, і 1914 року відкрили перший завод. Проблема, яку мусив ладнати Крафт, була банальною. Сир швидко псується. На довгих відстанях у спеку без холодильника він пліснявіє чи стає сухим, утрачає смак. Крафт почав експериментувати. Плавив чеддер, додавав емульгуючі солі, перемішував за певної температури. Результат все ще нагадував сир, але це було на вигляд геть інакша речовина. Цей сир не псувався тижнями, рівномірно плавився і мав стабільний смак. 1916 року Крафт запатентував цей процес. Традиційні сировари називали це несправжнім сиром і висловлювалися різко. Зате армія США закупила 6 мільйонів фунтів нового продукту для харчування солдатів у Першій світовій. Солдати повернулися додому і продовжили його купувати. До 1930 року 40% усього сиру, який споживали у Сполучених Штатах, виробляла компанія Крафт. Американський сир, тобто оранжева ідеально плавка субстанція в індивідуальній обгорці, став масовим продуктом саме завдяки Крафту. І саме він зробив чизбургер можливим у промисловому масштабі. Шматочок, який тане рівно і передбачувано, лягає на гарячу котлету за секунду і має однаковий вигляд у тисячах ресторанів по всій країні. Але хто першим здогадався покласти цей сир на котлету? Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. 1924 рік. Каліфорнія, Пасадена, Колорадо Бульвар. Вулиця, яка незабаром стане частиною легендарної траси номер 66. На узбіччі стоїть невеликий придорожній кіоск під назвою The Right Spot. Власник Герман Стенбергер, чий 16-річний син Лайонел підробляє за грилем. Що саме сталося того дня, невідомо. Версій кілька, і всі вони суперечать одна одній. За першою, Лайонел підпалив котлету і, щоб приховати помилку від клієнта, швидко кинув згори шматок американського сиру. За другою, він просто нудьгував і вирішив проекспериментувати. За третьою, якийсь замовник попросив гамбургер із усім, що є, тож Лайонел вирішив, що сир – це якраз усе, що є. Результат виявився однаковим у всіх версіях, клієнт ним захопився. Вау! Наступного дня новинка з'явилася у меню під назвою «Аристократичний бургер» – оригінальний гамбургер із сиром. Ціна 15 центів, але черги виникли миттєво, а з ними й виручка. Люди почали їхати по чизбургер з інших кварталів. Пасаденський музей історії зберігає меню The Right Spot тих років, і аристократичний бургер стоїть там першим пунктом. Сам Лайонел Стенбергер прожив лише 56 років і помер через діабет. Але журнал Time опублікував його некролог із підзаголовком «Винахідник чизбургера». 2017 року місто Пасадена встановило бронзову табличку на тротуарі в тому місці, де колись стояв The Right Spot. Щороку в січні місто проводить Чизбургер Вік із бургер-марафонами, спеціальними меню і черговим відзначенням Лайонела Стенбергера.
Проте не всі погоджуються з Пасаденою. 1928 рік, Лос-Анджелес, ресторан Оделс. У меню чизбургер smothered with chili, себто чизбургер, политий чилі за 25 центів. Це перша відома письмова згадка слова чизбургер у меню ресторану. Не гамбургер with cheese, а саме чизбургер. Одне слово, тобто страва вже мала свою назву. 1934 рік, Луїсвілл, штат Кентукі, ресторан Кейлінс. Власник Чарльз Келлін стверджує, що саме він перший додав сир до бургера і що саме він уперше використав слово чизбургер у меню. Збережене тогорічне меню підтверджує, так, слово там є. Про те, що в Каліфорнії до того часу сирні бургери їли вже 10 років, Луїсвілл воліє не згадувати. На стіні ресторану досі висить табличка «Батьківщина чизбургера». А 1935 рік дав нам найцікавішого персонажа цієї історії – Луїс Балласт, і патент якого не існує. Денвер, штат Колорадо, невеликий драйв-ін, ресторан Гамті Дампі Баррел. Це заклад буквально у формі велетенської дерев'яної бочки, де подавали крафтове пиво і бургери з різними топінгами. Власник Луїс Балласт любив експериментувати, клав на котлети шоколад, гершіс, арахісове масло, різні соуси і, звичайно, сир, який виявився найпопулярнішим. 5 березня 1935 року Луїс Балласт подав заявку на реєстрацію торгової марки на слово чизбургер і отримав її офіційно з підписом і печаткою. Теоретично відтепер лише він міг законно використовувати це слово у своєму бізнесі. Макдональдс, Бургер Кінг, Вендіс, White Castle – усі мали б або платити роялті, або придумати іншу назву. Але жоден із них не заплатив ані цента. Чому? Відповідь проста і трохи сумна. Балласт зареєстрував марку, але так і не довів процес до кінця. За американським законодавством торгова марка потребує не просто реєстрації, а й активного захисту і підтвердження використання. Балласт не подавав жодних позовів, не забороняв конкурентам, не вимагав нічого ні від кого. Схоже, що він просто про це забув, або вирішив, що клопоту більше, ніж користі. Пошук у базі патентного відомства США сьогодні не повертає жодних результатів на цю марку. Вона чи ніколи не була доведена до федерального рівня, чи просто давно втратила чинність через невикористання. Син Луїса, Девід Балласт, прокоментував це коротко в інтерв'ю газеті Denver Post. І саме тому я не мільйонер. Ресторан у формі бочки давно знесли, та 1987 року Асоціація молочних фермерів Колорадо встановили на тому розі гранітну плиту з написом «На цьому місці 1935 року Луїс Балласт створив чизбургер». Торгову марку чизбургер він зареєстрував 5 березня 1935 року. Отже, 3 міста, 3 таблички, 3 претензії, жодного безперечного переможця. Насправді, суперечка про авторство – це не так про справедливість, як про те, як саме влаштована кулінарна історія. Ідея класти сир на гарячу котлету виникла водночас у кількох місцях, бо умови для цього вже склалися. Дешева яловичина, масова м'ясорубка, доступний плавкий американський сир від компанії Kraft, дух кулінарного експерименту у дрібних придорожніх закладах – усе це було присутнє по всій Америці 1920-30-х років одночасно. Якби не Лайонел Стенбергер, то той самий крок зробив би хтось інший, може раніше, може трохи згодом. Те, що зробило чизбургер справжнім феноменом – це не момент винаходу, а момент масштабування. Коли впродовж 1950-60-х років автомобільна культура перетворила Америку на країну драйв-ін ресторанів, а великі мережі поставили стандартизоване виробництво на потік, то чизбургер виявився ідеальною стравою для цього формату. Швидко збирати, легко їсти за кермом, вигляд має однаковий у будь-якому штаті. Макдональдс, Бургер Кінг, Вендіс зробили чизбургер глобальним, і він вийшов далеко за межі американської культури. Сьогодні у меню японського Мосбургер є чизбургер із теріякі, в індійських Макдональдсах із паніром, у ізраїльських закладах без сиру взагалі, бо кошерні закони забороняють поїдання м'яса і молочних продуктів у одній страві. Утім, Google каже, що класичний чиз у Ізраїлі все ж таки можна знайти. Страва, яка народилася з пересмаженої котлети у придорожньому каліфорнійському кіоску, стала інтернаціональною, і кожна культура адаптувала її для себе абсолютно природним чином. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, була Історія на тарілці. Підтримайте нас у коментарях, якщо вам було цікаво. До зустрічі!